чимось ділились? Добре. Всіх вітаю, вітаю гостей, вітаю всіх членів церкви. Сьогодні прекрасний день, прекрасна можливість зібратися в Домі Божому в ім'я Господнє. І хто підскаже, яке сьогодні свято? День мами, все вірно. Дорогі матері, я хочу привітати вас цим прекрасним днем. Це, знаєте, несправедливо один день, тому що не одна ніч в году, вона не доспана, правда? І я думаю, що це дуже важливе свято. І сьогодні я хочу сказати всім вам, дякую вам за те, що ви являєтесь матерями, за те, що ви являєтесь тими, хто піклується про свої домівки, про своїх дітей, виховували, народжували. Ми ніколи не зрозуміємо, як це бути на вашому місці. І знаєте, мені здається, що приклад мами – це приклад Божої любові, тому що вона безумовна. І я дуже радий, що я маю таку честь сьогодні привітати з цього місця свою маму. Мама, я дуже дякую тобі. Сьогодні я позвонив зранку, вже трошки вітав, але маю особливу нагоду, тому я скористаюся цим. Я дуже дякую тобі, що ти мене народила, нас всіх, що ти завжди була патріотом Божого Слова в нашому домі. По суті, ми бачили і взнавали Бога через тебе більше, тому що батько, він був десь в служінні, він був гарним прикладом, як служити Богу, а мама познайомила нас з Богом, з молитвою, з Христом, особисті взаємовідносини з Богом завдяки мамі. Дуже дякую тобі за те, що ти нас так гарно виховала, що ми в тебе всі такі гарні вийшли, діти. І, користуючись нагодою, хочу привітати і подарувати мамі квіти. І також сьогодні буде привітання кожній, буде привітання пізніше для матерів. І ми хочемо маленький знак уваги вам уділити, тому в кінці цього служіння ми хочемо зробити вам невеличкі подарунки. І хай Бог сьогодні нас благословить. Сьогодні ми будемо слухати слово, тема так називається «Чашка води для Христа». Чашка води для Христа. Я не знаю, в кого які асоціації з цим. Але знаєте, що іноді Бог, він цінує такі речі, які навіть ми не помічаємо. І Бог бачить дуже дрібниці, які ми робимо. Наприклад, сьогодні ми прийшли на це служіння. Ви знаєте, що Бог дуже це цінує? Богу дуже приємно, Христу приємно, що ми сьогодні зібрались в ім'я Його в Його домі. І хтось сьогодні вітав людей на вході. Це було служіння Ісусу Христу. І Христос цінить це служіння. Хтось співав в групі прославлення, хтось приходив на репетиції. І це Він робив для Ісуса Христа. І Христос бачить всі наші зусилля і дуже цінує все, що ми робимо для Нього. Чи то прославлення, чи то група порядка, чи то медіаслужіння, дитяче служіння. Є люди, які покликані, вони займаються і сидять з нашими дітками. І також вони цим служать Христу. В кафетерії хтось не тільки їсть, а й служить нам. І це може бути служіння в домашній групі. Знаєте, будь-яке служіння, яке навіть ми, можливо, не помічаємо, дуже прискіпливо помічає Христос. Ми навіть самі іноді не усвідомлюємо, що ми щось зробили, і Христу від цього дуже приємно. В Слові Божому сказано, Марка 9 глава, 41 вірш. «І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам,
що не втратить він своєї нагороди. Навіть за чашку води. Вас хтось просив, налий мені, будь ласка, води. Якщо це ви зробили ближньому своєму, то ви це зробили Христові. І навіть за це нас очікує нагорода. Знаєте, іноді ми зациклені на негативі і думаємо, що за якісь гріхи нам прийде покарання. І забуваємо, що в той час за якісь гарні справи, за якісь дрібниці навіть, буде нам нагорода написано. Не втрати свої нагороди. Тому що ми Христові. І чи всі наші дії та наші служіння приймає Христос? Питання. Автоматично. Чи все, що ми зробили, приймає Христос і йому подобається? Ви знаєте, я пам'ятаю, як в підлітковому віці я грав в церкві на барабанах. Я був єдиним барабанщиком в церкві. Я це усвідомлював, що я єдиний барабанщик в церкві. І знаєте, і скажу чесно, частіше я не готувався до служінь. Частіше мав якесь виправдовування, коли мені якісь питання запитували, чому я не підготувався. І ви знаєте, я думав, що я роблю комусь дуже велику послугу. І я пам'ятаю цей день, коли це була просто ранкова молитва, кімнату наповнила Божа присутність, і мені захотілося каятись. Я почав думати про ті речі, які я не помічав раніше. І я помітив, що я роблю діло Боже недбало. І ви знаєте, і Дух Святий так почав говорити в моє серце, що я почав плакати, я розумів, що я це зміню, тому що я хочу для Христа робити якнайкраще. І з тих пір я почав записувати всі пісні, я почав записувати, де пауза. Знаєте, раніше я б сказав, та я знаю, де ті всі паузи, а потім, коли щось не так, я б, та я тут єдиний, мене нема ким замінити, тому хай всі терплять. І реально, знаєте, Бог проговорив моє серце, і ситуація змінилася. Якщо ми згадаємо Каїна, да, скільки марних зусиль він зробив, це було дуже немало зусиль. І зважаючи на те, що Бог не прийняв його служіння, ми можемо зрозуміти, що не кожне служіння Бог приймає. Не кожне. Від чого залежить, то які служіння приймає Христос? Давайте ми поговоримо сьогодні про це. Які служіння приймає Христос? І перше – це таємні служіння. Майже. Таємні служіння. О, Христос любить таємні служіння. Христос сам являвся учасником таємних служінь. Христос наблюдав за дрібницями, сидів біля храму, дивився, хто скільки кладе. Я не думаю, що це було демонстративно. І коли Христос робив багато чудес, він казав, не кажи, будь ласка, нікому. Христос знає, що таке бути в тайні. Ми читаємо Матвія, 6 глава, 3-4 вірш, написано. Матвія 6:3-4. А як ти даєш милостиню, то хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука. Щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Давайте скажемо амінь. Христос любить таємні служіння. Якщо ви помітили, здається, в минулу неділю хтось залишив пакет з овощами, і я не пам'ятаю, що там було підписано, але щось типу «візьміть, кому треба». Я не знаю, хто це, і не кажіть, якщо це ви зробили. Мені не цікаво. Я думаю, що це хтось зробив в таємниці, тому що коли я запитав, а хто це залишив, мені відповіли, ми не знаємо, хтось залишив і підписав «візьміть, кому треба». Ви знаєте, це дуже цікаво, тому що це характеризує цю людину, яка так зробила, певним чином. І
Я думаю, що Христу це було приємно. Також, ви знаєте, в нашій церкві, а ви, скоріш за все, не знали про це, є люди, які, це не самі багаті люди, не самі багаті члени нашої церкви, але вони дуже пильнують про нужди церкви. Вони їх бачать. І регулярно вони побачили якусь нужду і просто профінансували її для того, щоб було вирішено, щоб було краще. І знаєте, про цих людей навіть ніхто не знає. І я чесно вам скажу, що я розумію, що мотивація такої людини точно послужити Христу. Тому що для того, щоб на щось навіть покрити якісь потреби, потрібно бути уважним і дивитися, а в чому ж є потреба? Потрібно хотіти це питання собі задати. І зрозуміло, що якщо в таємниці, то це бажання послужити Христу. Тому таємні служіння – це те, що любить Бог. Наступне – це служіння за велінням серця. Ви знаєте, в тому, що ми робимо щось постійно і стабільно, є певна небезпека, що це може перестати відкликатись в нашому серці. Ми можемо робити якісь гарні речі, гарні звички, і це добре. Але іноді щось відбувається в нашому серці, коли ми тримаємо міцний зв'язок і близький зв'язок з Богом, то ми можемо відчути в серці бажання велике зробити щось для Бога від серця. Щось нестандартне. Можливо, навіть такого служіння немає. Можливо, навіть ми не бачили, щоб хтось так робив. Це стан нашого серця. Не тому, що хтось так сказав зробити, чи попросив, чи змусив. Знаєте, гарно, коли хтось говорить, ну, я буду служити, яке дадуть служіння. Але питання, чи є поклик мого серця служити десь, веління мого серця? Якщо ні, то потрібно шукати взаємовідносин. Марка, 14 глава, 3-9 вірш. Описана історія, коли Христос був Симона. Такі слова. Коли був він у Вітанії, в домі Симона прокаженого, і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину, чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурилися між собою і говорили, навіщо така трата мира? Це миро можна продати більше, ніж за 300 динарів. Це 300 тисяч гривень, я так порахував. Ну, динарій – це денна зарплата середня була. Більше, ніж за 300 динарів і роздати бідним. Тож докоряли їй. А Ісус сказав, облиште її, навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де буде тільки проповідуватися це Євангеліє у всьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. Дуже цікаву річ зробила ця жінка. Вона зробила те, за що її засудили. Вона не знала, як вона може виразити свою вдячність Ісусові Христові, тому що я думаю, що вона пережила велике прощення. Написано, що в іншому місці, що це була грішниця, і навіть фарисей подумав, якби він був Христом, то він знав би, яка жінка грішна його торкається. Я думаю, що там була вдячність велика. І вона реально потратила дуже велику суму фінансів. І знаєте, коли ми будемо робити щось для Бога за покликом нашого серця, люди будуть нас засуджувати. Я пам'ятаю, в одній церкві була молитва, і одна жінка, вона почала танцювати.
Це була трошки не того формату церква, де можна почати танцювати. І я навіть в своїх думках її спочатку засудив. Я подумав, навіщо вона викликає на себе увагу? Що вона цим хоче показати? Знаєте, мені це трошки різало по очам, що вона не так себе веде, як я розумію, що потрібно себе вели люди. І потім я подумав, а хто я такий, щоб засуджувати цю жінку? А як Христос на це дивиться? І знаєте, якщо ми будемо робити щось для Христа з завелінням серця, служити, це може бути якась одноразова річ, може стабільне щось, але це буде з завелінням серця, таке служіння приймає Христос. І я пам'ятаю, якось мене поставили відповідальним за цю апаратуру, це було, можливо, років 10 назад, і це був саме той період, коли я переживав якісь взаємовідносини з Богом, якесь відродження всередині, коли я щось хотів робити для Бога. Я пам'ятаю, був невеликий зал, достатньо було, мабуть, 4 колонки, щоб його визвучити. Я таскав 16. Навіщо? Незрозуміло. Навіть зараз скажу, що це було тупо не треба. І при тому, що я там їх таскав дуже часто сам або з кимось, і того я ще раніше вставав, щоб це робити. Але я вважав на той час, що от я так служу цим, що звук буде там на 0,5% якіснішим. І це Бог дивиться на це. Знаєте, я реально це робив з задоволенням. І я думаю, що Бог приймав це служіння, хоча воно було не зовсім раціональним. Тому Бог приймає служіння від серця. Давайте скажемо амінь. Третє – це служіння гостинністю. Це останній пункт. Ви знаєте, я, звичайно, не буду говорити про всі пункти, які існують. Ми затронемо просто декілька пунктів, які якості серця Богу до вподоби, яке служіння він приймає. Третє – це служіння гостинністю. І це служіння насправді показує наше серце. Гостинність дуже багато що говорить про людину, навіть по відношенню до людей. Я пам'ятаю, коли ми приймали в табір служителів, це були різні служителі, проповідники, дехто був статусний, більш заможній, хтось був менш заможній, і різні абсолютно фінансові верстви. І я пам'ятаю, приїхав один пастир, він приїхав, я його особисто зустрів, я перед цим йому позвонив за 15 хвилин, я вже його чекав. Він коли прийшов, я завів його в його номер. У нас така, знаєте, коли ми організуємо табори, в нас є гарна традиція, це гостинність. Коли людина прийшла, ми хочемо отримати від неї, ну, це пастир, він послужить, скаже проповідь, щоб вона дала це помазання нам, ми хочемо, щоб вона себе, як мінімум, не розстроїлась нічим, знаєте? І я сказав, дивіться, ви можете піти в свій номер, ви можете так само зі мною поспілкуватися, я зараз маю час і хотів би, але якщо вам треба там, чи підготуватися ще, чи відпочити, дивіться. І хтось обирав так, хтось інакше, і цей пастир, знаєте, там в нього в кімнаті також там все було накрито, він приходив до мене в кімнату, щоб поспілкуватися, все було накрито. Він розумів, що гостинність на високому рівні. І він каже, знаєш що, я був в попередньому таборі, і коли я приїхав в цей табір, мене запросили послужити словом, як проповідника. Спочатку я приїхав, я не знав, до кого звернутися, я почав дзвонити до організаторів, ніхто не піднімав трубку. Я просто ходив по цьому табору і, чесно кажучи, каже, трошки моє серце, воно було засмучене. Я не хотів якогось рівня, я просто задав собі питання, а чи потрібен я тут? І потім, каже, коли настав вечір, до мене підійшли і сказали, ну що, ви ж сьогодні задасте помазання, да? Він каже, а я розумів, що я вже борюсь іншими думками. Так легко втратити щось. І знаєте, Христос, він також приходить до нас з певними очікуваннями.
І в нашій владі дуже багато. Ми можемо отримати від нього, а можемо знехтувати ним як особистістю, але просити щось при цьому. І хочу зачитати Марка, 14 глава, 12-17 вірш, про те, хто приймав в гості самого Христа і кому Ісус міг довірити цю справу. Марка 14, 12-17. Першого дня опрісноків, коли приносили пасхальну жертву, його учні говорять йому: «Де ти хочеш, щоб ми пішли приготували Пасху, аби ти спожив?» До речі, Христос воскрес. Він посилає двох своїх учнів, може хтось заснув просто, і каже їм: «Ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести на глечикові воду, в глечикові воду. Ступайте за ним. Куди він увійде, скажіть господареві того дому, що вчитель каже», і тут увага, як звертається вчитель до незнайомої людини: «Де моя світлиця, в якій я буду скоро споживати з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику кімнату, прибрану, готову. Там ви і приготуйте для нас». І відійшли учні, і прийшли в місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. А коли настав вечір, він прийшов з дванадцятьма. Давайте ще раз пробіжемося по цій історії. Учні запитують у Христа: «Де ти хочеш, щоб ми приготували Пасху?» І Христос, знаєте, мені так цікаво, що Христос використовує якісь чудеса нібито для дрібниць. Ми іноді думаємо, що для чуда Божого потрібен супераргумент, супербіблійна основа, і то там є з іншої сторони написано, і ми вже не віримо. Христос ніби розвлікається. Ви підете в місто, просто побачите людину, в неї на голові буде кувшин, ідіть за нею, потім зверніться до хазяїна того дому, куди війдеться людина, і запитаєте: «Де нам святкувати Пасху, і де ти приготував вже нам її?» І вам покажуть все. Мені цікаво, та людина, в якої Христос святкував Пасху. Тут є пару варіантів. Або ця людина мала зустріч з Христом, або ця людина по відкриттю просто завжди була готова відповісти на поклик Христа гостинністю. Одне ми знаємо точно: готовність була і велике смиріння предоставити своє майно. Це була не бідна людина, тому що це була горниця, написано, світлиця, да? Велика, вбрана. І знаєте, якби ця людина сказала: «Христос, ти не мог би трохи раніше мене попередити? Це ж сьогодні Пасха вже. Трошки, ну, адміністративна частина страдає в тебе. Якось трошки заздалегідь. Ми теж плани свої будували». І дивіться, до цього Христос не звертався, не написано, що Христос звертався до цієї людини, що ми будемо тебе святкувати Пасху заздалегідь. Христос сказав: «Сьогодні, зараз». Знаєте, іноді сьогодні він отак приходить, Христос приходить до нас і ламає всі наші плани. Своїм питанням, чи готові ми зробити щось для нього? Чи готові ми впустити його на якусь свою територію комфорту і робити те, що він хоче? І я думаю, що якби ця людина була не гостинна, Христос би не звершував у неї Пасху. Якби ця людина була ропотлива, Христос би, ну, фільтр вона би не пройшла, тому що там таке було звернення: «Сьогодні я буду в тебе». Не було питання: «А чи міг би ти прийняти нас?» Якось навіть не було якогось етикету. От було так от. Знаєте, Христос розумів готовність цієї людини. Він не просто так, він до кожного так взагалі не звертався. Взагалі послужити Христу може далеко не кожен. Це велика привілея. І коли Христос звертається подібним чином до когось, це означає велику довіру і смиріння цієї людини. І наскільки ми готові надати свої дома навіть для Христа? Можна сказати: «Я віддаю Богу свій дім, хай живе в ньому. А його діти?
Домашку провести можна в тебе? Ну, давайте в наступний раз. В мене ремонт. Ні, Христос хоче... Христос хоче, знаєте, щоб ми були відкритими і гостинними, незалежно від обставин. Готовими бути постійно. Амінь. Дякую, брат Олег. Добре. Я пам'ятаю, що якось ми були в гостях в одній церкви. Це було вже давненько. Але мені згадалась дуже гостинність однієї людини. Ми приїхали, батько відпроповідував. І потім була запланована така частина, коли ми поїмо бутерброди і будемо їхати додому. Але одна жіночка, вона прийшла і сказала, а можна ви до мене прийдете? Разом з пастором тієї церкви, от гості всі. І знаєте, і наш пастор якось так включився, почав керувати ситуацією і каже тому пастору, давай поїдемо. І коли ми приїхали, я зрозумів, що готували там всю ніч. Тобто людина, яка не знала ще, чи в нас якісь справи є. Можливо, ми зайняті люди, і в нас служіння якесь ввечері. Я побачив, що стіл був накритий, і людина, вона вірила в те, що ми прийдемо. І тому вона так запрошувала і говорила. Ви знаєте, до речі, не з першого разу ми так захотіли поїхати. Мабуть, тому що вона дуже наполягала. Я так хочу, щоб служителі прийшли до мене додому. Я так хочу, щоб в моєму домі, щоб ви помолились там за наш дім, щоб ви провели в нас час. Знаєте, я вірю, що вона прийняла самого Христа. Не дивлячись на те, що вона прийняла просто гостей, так як написано, ми вже читали з самого початку. Адже ви Христові. Тому це було служіння Христу. І... Євреїв 13:2 написано: не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів. Не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, не розуміючи, гостинно прийняли ангелів. І знаєте, я думаю, що нам потрібно дивитися на такі речі, коли до нас приїжджають якісь гості, можливо, і нам потрібно їх розселити по церкві, як можливість послужити. Ви знаєте, іноді людина починає задавати свої питання, а можливо, я не зможу їм обезпечити такий рівень, який гостинності, який потрібно. Але та жінка, яка розбила миро, Христос сказав, вона зробила те, що могла. І тому нам не потрібно робити те, що ми не можемо. Ми можемо зробити щось, кожен з нас. І потрібно зробити те, що ми можемо. Христос хоче цього. І ще пам'ятаю один приклад, не дуже приємний приклад. Одного разу, коли в одного брата сталася біда, і мене батько послав, щоб я допоміг дещо зробити, навести там лад. І, фізично потрібно було попрацювати. І коли я приїхав, знаєте, це була достатньо далека дорога. Ми з батьком так говорили по телефону. Батько говорить, він тебе там покормить, там, і ти там переночуєш. І я пам'ятаю, я приїжджаю, а вони вже всі там в роботі, там треба було дещо робити. І цей чоловік мені каже, по-чесному, я спеціально нічого не їв по дорозі. А він каже, слухай, батько сказав, щоб я тебе покормив, ти прям сильно хочеш їсти? Я говорю, да вже ні, вроді. Ось, і ви знаєте, я пам'ятаю, що я допомагав, але я розумів, що якщо в моєму житті трапиться якась ситуація, то як мінімум потрібно людину накормити, коли людина з дороги. Ось. І я розумів, що там було не до тої готовки. Десь воно отак і було, знаєте, суета там така була.
Але сама постановка питання, вона була така, нібито я не хочу цього робити, але якщо дуже треба, я зроблю. І от іноді, знаєте, наші питання, вони бувають подібними. Якщо треба, я зроблю. Якщо дуже треба, якщо ви нікого не знайдете, то звертайтесь. Ви знаєте, я коли, ну, я ж багато всього організовую, тому що молодіжне служіння, воно включає багато служінь. І іноді, деколи, дуже рідко, хтось говорить, в основному всі соглашаються, щоб ви поняли, всі взагалі готові служити, але іноді буває, людина говорить, ну, знаєш, можливо, якщо ніхто не захоче, якщо взагалі нікого не знайдеш, тоді, ну, я то можу, ну, я, понімаєш, в мене там справи є деякі, там ще якісь причини. Якщо є питання, то значить потрібна ця допомога. Якщо є запрос. І тому Христос, він сьогодні, він, можливо, до когось також хоче звернутися по-особливому. Давайте ми встанемо, будемо вже мати молитву.